Що ж, друзі, доброго ранку. Новий день розпочався як в прямому, так і переносному значенні. Сьогодні вже 5 вересня і на ваших будильниках 7 ранку. Це означає, що програма «Новий день» до вас завітала і ви увімкнули правильний телеканал. Це UA Вінниця. Сьогодні протягом 2 годин з вами будуть ведучі Тетяна Щегловська і Тарас Головатюк. Тож, 5 вересня. 5 вересня, дійсно, четвер. Ми за крок до останнього робочого дня, за 2 кроки до вихідних. Тож, друзі, давайте зберемося, знайдемо у собі сили, допрацюємо ці 2 дні. Тому що, дійсно, літо ще поки в душі. Тому давайте все ж таки спробуємо зібратися і закінчити цей робочий тиждень із гарним настроєм. Ну, а ми будемо намагатися, власне, зробити його таким. Так, якщо, власне, якісь у вас залишилися ще невиконані плани, бажання і таке інше, ну, у вас ще достатньо, мені здається, часу. А хто вже подумки у вихідних, ось як, наприклад, Таня, яка, ну, прямо таки допрацюємо майже крик душі, ні, насправді вранці прокидатись це дуже класно, особливо, коли темніше, я все пізніше і пізніше. Але це інша історія, друзі. Далі дивимося рубрику «Історія цього дня». Згадуємо, чим ознаменувався саме цей день, 5 вересня, у різні часи та епохи. . 1698-й. Аби прищепити своїм підданим моду, прийняту в інших європейських країнах, Петро І встановив податок на бороди. 1905-й. Відбулося підписання Портсмутського договору, що означало закінчення російсько-японської війни. 1958-й. У США фірма Ampex представила перший кольоровий відеомагнітофон. Того ж року у Сполучених Штатах Америки було вперше опубліковано роман Бориса Пастернака «Доктор Живаго», заборонений до друку на його батьківщині у Радянському Союзі. 1960-й. Золоту медаль у першій надважкій категорії завоював 18-річний Касіус Клей, американський боксер із штату Кентукі, який згодом, взявши ім'я Мухаммед Алі, став живою легендою світового боксу. 1964-й. Група The Animals посіла перше місце в американському хіт-параді зі своєю версією пісні «The House of the Rising Sun». 1980-й. Відкрито найдовший у світі на той час тунель Сент-Готард завдовжки 16 кілометрів від Гешенена до Айроло, Швейцарія. 1998-й. Уперше за свою довгу історію гурт Aerosmith очолив американський хіт-парад із піснею «I don't want to meet a thing» саундтреком до фільму «Армагеддон». Друзі, далі поговоримо про погоду. У поточному році вересень в Україні ознаменується порівняно теплою погодою. Жовтень буде класичним, але ось в листопаді слід очікувати дуже сильних для такої пори року холодів. Про це заявив синоптик Леонід Горбань. Також він стверджує, що вже 11-13 вересня очікуються затяжні дощі і стовпчик термометра в день не підніметься вище 20 градусів, а вночі опуститься до плюс 5. Що ж стосується жовтня, пан Леонід зазначає, що погода взагалі буде класичною осінньою, хоча різною у північних та південних регіонах. Якщо на півдні тепло збережеться і температура у денні години дійде до плюс 22, то на півночі буде на 5-7 градусів холодніше. Ну, в цілому Горбаль обіцяє місяць дощовим, йдеться про жовтень, кілька днів поспіль буде негода, на зміну якої будуть приходити дні із сонячною, але не спекотною погодою, тобто, ну, таке, друзі, ще можливо очікуване бабине літо. Якщо ж говорити про листопад, то, за словами синоптика, очікується місяць холодним навіть для цієї пори року. Перші провісники зими у вигляді сильних холодів, дощів можливі вже 7-8 листопада. Потім, після короткого прояснення, вони повернуться, але вже з мокрим снігом. Після 15-го буде прохолодно буквально до нічних заморозків. Ну, власне, друзі, це буде лише у листопаді. Поки ж давайте
насолоджуватися відголосками літа, тому що, як сказав Гормань, все ж таки буде ще тепло. Ну, чи насправді це так, чи сьогодні нас погода порадує сонячним днем, побачимо у рубриці «Погода». Доброго ранку! На часі прогноз погоди на четвер, 5 вересня. У Вінницькій області погода ще буде прохолодною, проте без опадів по усій території. Температурний максимум – день плюс 24 градуси тепла. Вночі найменша температура сягатиме плюс 11. На півночі області синоптики прогнозують ясну погоду. Вдень тут буде плюс 23, вночі – плюс 11. На заході Вінниччини мінлива хмарність. Стовпчики термометрів фіксуватимуть у світлу пору – плюс 23, у темну – 12 градусів вище нуля. У південних районах температура повітря в день становитиме 24 градуси тепла, вночі буде 12 з плюсом. Вранці похмуро, а в день небо проясниться. Майже увесь день буде ясним на сході Вінниччини. Температурний максимум в світлу пору 23 градуси вище нуля, вночі плюс 12. У центральних районах хмарно лише вранці. У світлу пору тут буде 23 градуси вище нуля, вночі плюс 13. У Вінниці сухо та сонячно, плюс 22, плюс 12. І з прогнозом все, бажаю вам вдалого дня і до завтра. Друзі, трішечки спортивної інформації вам до настрою, тим більше, що це будуть такі міні-анонси на вересень, і майже усі події анонсовані, які ми зараз будемо анонсувати, будуть безкоштовними. Отож, у Вінниці нон-стоп триватимуть спортивні змагання, і на них запрошуються глядачі. Вхід, як я зазначив, вільний. Отож, розпочинаємо з 6-8 вересня. Розпочнеться третій всеукраїнський турнір з баскетболу серед чоловічих команд пам'яті професора Бориса Кога. На місце проведення спортивний конкурс, спортивний комплекс Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Відкриття о 16-й, початок ігор о 16:30. Так, 7 вересня дитячо-юнацька футбольна ліга України. Прем'єр Нива – Вінниця і ДЮСШ – Оболонь – Київ. Місце проведення – Вінниця. Початок ігор – о 12 годині та о 14. 7-8 вересня відкритий обласний турнір з шахів серед дітей до 12 років. Місце проведення – Браїлів, це Жмеринський район, початок об 11 годині. 14 вересня стартує відкритий міський турнір з шахів серед ветеранів старше 50 років, присвячений Дню Вінниці. Місце проведення – Вінниця, майдан, водограй Центрального парку культури відпочинку, початок о 14 годині. Так, 25-26 вересня буде фестиваль з футболу Pride Cup серед юнаків 2006-2013 року народження. Місце проведення – Вінниця, центральний міський стадіон. Початок об 11:00. Ну і на завершення місяця, 25-29 вересня, 7-й всеукраїнський дитячий турнір «Вінницькі фонтани 2019. Шашки 100» серед юнаків та дівчат 2003 року народження та молодших. Місце проведення – Вінниця, вулиця Театральна, 24, початок о 10-й годині. До речі, «Шашки 100» цікаві тим, що класична все-таки шахова і шашкова дошка містить 64 клітинки 8×8, а тут цілих 100 клітинок, тобто, ну, такі, мені здається, здібності потрібні підвищеної складності, аби все-таки дітей долучити до цього турніру і заохотити. Ну, а ми вас хочемо заохотити до виконання простих, зовсім нескладних вправ із нашими інструкторами. Далі рубрика «Друзі, фізкульт, привіт!» Друзі, а далі трошки про події. Тож, незабаром, 21 вересня на Вінниччині вперше відбудеться фестиваль, присвячений музиканту Тимку Падурі, автору відомої пісні «Гей, соколи». Саме ця пісня і дала назву фестивалю, який відбудеться в селі Махнівка Козятинського району.
В рамках фестивалю учасники та глядачі ознайомляться із сторінками життя та творчістю українсько-польського мандрівника, торбаніста Тимоша Падури. До проведення фестивалю залучать козацькі організації, представників Республіки Польща, а також велику кількість музикантів та співаків. Нагадаємо, Тиміш Падура – українсько-польський поет, лірник, кобзар-турбаніст 19 століття. Його ім'я мало відомо широкому загалу, але пісня, власне, хіт «Гей Соколи» в Україні, Польщі, Білорусі та в інших слов'янських країнах відома від старого до малого. Так, якщо згадати, хто уважно дивився наші ефіри, бесіди з нашими гостями, то, якщо я не помиляюся, в кінці липня до нас приходила одна із організаторок, Ольга Маліновська, яка детально розповідала, там ще точаться суперечки стосовно авторства цієї пісні, ну, але так, історики вже майже одноголосно зійшлись на те, що це все-таки Тимоша Падури, і ось проведення такого фестивалю буде 21 вересня, ось саме у селі Махнівка Козятинського району. Це трішечки так анонсували те, що буде по Вінницькій області. Давайте, друзі, дізнаватися із нашої рубрики «Афіша», яку веде Інна Галецька, куди можна ще податися у Вінниці і не тільки, аби урізноманітнити своє дозвілля. Кінотеатри пропонують переглянути низку фільмів на будь-який смак. Отож, на великому екрані можна побачити «Одного разу в Голлівуді». Жанр – драма, комедія, країна-виробник США, Великобританія, Китай. Режисери – Квентін Тарантіно. Події розгортаються у Лос-Анджелесі влітку в 1969 році. Головний герой – Рік Доналтон – телевізійний актор, який намагається вберегти свою популярність. Чи вдасться зустріти кохання, вберегти дружбу та залишитися зіркою, дізнаєтеся з фільму. Наступний пригодницький фільм – «Дора і загублене місто». Жанр – пригоди сімейний. Країна-виробник США – Австралія. Режисери – Джеймсон Бобін. Усе своє дитинство Дора провела з батьками-дослідниками. Разом вони подорожували джунглями, відшукуючи давно забуті історичні артефакти. Та вміння виживати в природі ніяк не допомогло їй адаптуватися у старшій школі. Раптом батьки дівчини зникають. Не гаючи часу, вона вирушає на їхні пошуки. Далі анімаційна комедія «Халепа». Країна-виробник США – Канада. Режисер – Кевін Джонсон. «Халепа» – це не про події у мульту, це назва песика, про життя якого мріє кожен чотирилапий. Він має найкращі іграшки, їсть лише делікатеси, та одного разу все зміниться. Доведеться самотужки вирішувати проблеми з дикими тваринами та шукати нове місце ночівлі. Ще кінотеатри пропонують переглянути пригодницьку комедію «Аглі Дол» – ляльки з характером, жанр – анімація, комедія, пригоди, сімейний та фентезі. Країна-виробник США, Канада, Китай. Режисер – Келі Есбері. Ляльки, які, можливо, не володіють надкрасивою вродою, здатні любити і бачити хороше практично у всіх, а ще володіють неабиякою впевненістю. Як ми зрозуміли, нам є у них чому повчитися. Художник українського походження Михайло Тютюник, який живе у Брукліні, займається стріт-артом, муралом та ілюстрацією. Але іноді він обирає незвичайні полотна для своїх робіт, а саме сміттєвози. Зараз, друзі, маєте змогу подивитися його малюнки на цих сміттєвозах. І ось таке полотно Тютюнник обрав після того, як Нью-Йоркський відділ Державної служби New York's Department of Public Service звернувся по допомогу у намаганні заохотити місцевих мешканців правильно сортувати побутове сміття. І аби прорекламувати програму, 5 сміттєвозів були розмальовані місцевими художниками. Так, Михайло розповідає, що на сміттєвозі намалював зірки, хмари, маленькі будиночки та людей, які збирають сміття. Художник зазначає, що на малюнку можна побачити, який вигляд може мати у майбутньому ідеальна околиця, якщо кожен буде робити те, що має робити.
І ось цікаво, друзі, саме як художники креативно підходять до своєї творчості, то винаходять якісь різноманітні полотна, ось як ми мали спостерігати ще зараз з мого сміттєвоза, так, інші винаходять якусь техніку малювання різноманітними такими ноу-хау, скажімо так. І ось в продовження цієї розмови ми вам пропонуємо дізнатись, теж відкрити для себе невеличкий лайфхак, як можна малювати за допомогою спиртових чорнил. Про це дізнавалися наші колеги із Запорізької філії. Доброго і креативного ранку! Сьогодні ми завітали до творчої студії запорізької художниці Анастасії Ониськів. Тут Настя малює картини, а також навчає інших на майстер-класах із різних технік. Ось ця картина створена акриловими фарбами, ось ця – олійними, а найбільша – це алкогольні чорнила. Саме алкогольні. Спиртовими чорнилами спробуємо сьогодні помалювати і ми. Назва «алкогольні» умовна. Просто за основу в таких чорнилах використовується ізопропиловий спирт. Зверніть увагу, не етиловий, а саме ізопропиловий, адже він не так швидко засихає. Інший компонент фарби будемо використовувати також спеціальні – спиртові. Такі використовуються для заправки маркерів. Працюючи в такій техніці, найкраще вибрати для майбутнього зображення якусь абстракцію, бо фарби розтікаються хаотично і малюнки з чіткими контурами можуть не вийти. Також для роботи нам знадобиться фен та, власне, поверхня для малювання. Існує лише три поверхні, на які можна нанести ці чорнила з використанням спеціального спирту. Це пластик ПВХ, це скло і це фотопапір. Але фотопапір не практичний, оскільки він не тримає зовнішнього вигляду. Тому у своїй творчості я використовую лише пластик ПВХ як оптимальний варіант. Щоб чорнила не потрапили на одяг, зав'язуємо фартушки, а щоб не в'їлись у шкіру, одягаємо гумові рукавички. І можна починати творити. Наливаємо у склянку трохи спирту та будь-який обраний колір фарби. Ретельно перемішуємо. Пропорцію визначаємо на око, але з розумінням, чим більше спирту, тим світліше вийде колір. Абстракцію потрібно починати малювати саме зі світлих відтінків, а насиченості додамо їй пізніше. Робимо кляксу, а далі підсушуємо її з країв до центру. Так з'явиться ефект нашарування. Фен треба увімкнути на найменшу потужність. Коли перша пляма висохла, наливаємо інший колір і так само підсушуємо. Поки фарба у рідкому стані, можна допомагати їй розтікатися так, як вам подобається. Тож у довільному порядку поєднуємо кольори. Щоб зробити яскравий акцент, крапаємо чорнило просто із пляшечки, не розводячи. Золотисту фарбу крапаємо на інший непідсушений колір і за допомогою фену розтягуємо у різні сторони. Ще один цікавий ефект можна додати, просто розбризкуючи фарбу пальцями. Як бачите, шари різних кольорів добре накладаються один на один і виглядають наче акварельні. Але, як пояснює художниця, акварелью неможливо досягти такої прозорості. Спиртові чорнила, вони завжди міксуються красиво, завдяки спирту вони поєднуються так, що не виникає якихось сірих кольорів. Це ідеальна техніка для кожної людини, яка хоче спробувати, але боїться, що її помилка буде наявна дуже. Ну ось, ми розпочали всього із двох кольорів – зеленого та жовтого, і в результаті політ фантазії допоміг створити ось таку неймовірно яскраву літню абстракцію. Дякую, Насті, за майстер-клас, і вам бажаємо не боятися експериментувати і створювати свої шедеври. Особисто я, спостерігаючи за такою яскравою літньою абстракцією, відразу згадав дитинство і пізнавання для себе кольорів, як мені коли показали вперше, що при змішуванні синього і жовтого кольору виходить зелений, це було насправді таке якесь магія. Так, це була якась магія, друзі. Ми продовжуємо інформувати вас такими цікавими новинами. Мені здається, що повинні вінничани відчути гордість за нашого
одно, так, я хотів сказати, співмешканця, але ну, не будемо акцентувати. Вінничанина, так, але справді у Південній Кореї відбулася міжнародна олімпіада з географії, на якій третє місце виборов не лише український школяр, а вінничанин. Це учень Вінницького ліцею Андрій Марценюк. За повідомленням Міністерства освіти та науки України, загалом змагалися 160 школярів із 43 країн світу. Учні виконували теоретичні та практичні завдання, де перевірялися їхні знання геосфери, гідросфери, атмосфери та мезосфери, друзі. Власне, особливістю цьогорічної олімпіади став конкурс дослідницьких проєктів, де школярі з різних команд, а отже й різних країн, об'єднувалися для роботи над спільним завданням. У такий спосіб журі оцінювало навички командної роботи, а також вміння долати мовні бар'єри. Про це повідомило Міністерство освіти та науки України. І далі, друзі, дивимося музичний кліп, який, ми сподіваємося, вам підніме настрій, можливо, навіть допоможе прокинутися. Що ж, друзі, майже 7:30 на годиннику, і ми передаємо слово колезі із бюро телерадіоновин Івані Дзивінській. А у Запоріжжі на Хортиці виявили новий унікальний історичний об'єкт. Фахівці підозрюють, що знахідці близько 5000 років, і вона теж може бути стародавнім святилищем. Як передає «Укрінформ», знахідку виявили випадково, коли старший науковий співробітник відділу охорони пам'яток історії, археології та природи Національного заповідника Хортиця Дмитро Никоненко гуляв зі своїм сином по острову та побачив галявину на височині. Прощупавши її спеціальним пристроєм, Дмитро встановив, що під землею камені. Вже за кілька днів тут розпочалися розкопки. Наразі ж науковці виявили, що на цьому місці викладені колом масивні кам'яні плити і підозрюють, що це старовинне поховання. Саме святилище діаметром сягає 9,5 метрів, і наразі роботи на об'єкті продовжуються. Ми ж, друзі, вам пропонуємо переглянути нашу рубрику «Експонат», з якою ви зможете дізнатися про такі цікаві унікальні об'єкти нашого Вінницького краєзнавчого музею. Тож, давайте дізнаватися. Жорна є, які виготовлені з імпактиту. Це сировина, яка утворилася внаслідок падіння метеориту на території Вінницької області. Це один з найбільших таких явищ, який називається астроблема, який є взагалі на всій території України. І матеріал утворився внаслідок дуже сильного удару, хімічного та температурного шоку, якому піддалися материкові породи гранітні. Сама ця сировина нова, яка утворилася вже в нас, на нашій планеті, вона дуже сильно насичилася нікелем, карбоном. Як наслідок, ці жорна надзвичайно міцні і дуже добре саме годилися для того, щоб перетирати зерно, тому що в самій породі, внаслідок цих всіх процесів, які відбувалися одразу після падіння метеориту, коли от те, що ми називаємо зазвичай каменем, просто плавилося. В ньому виникли пори, такі як в пористому шоколаді. І оскільки сама сировина дуже міцна, то ці пори просто-напросто не затиралися внаслідок дуже довгого і тривалого використання. І поверхня завжди залишалася дуже шершавою, що сприяло перетиранню зернових культур. Це майже вічні жорна були. Тобто уявіть собі блендер, який там працює 100 років, і він не буде ламатися. Тому саме надавалася перевага цій сировині. Перші жорна, взагалі, які були виготовлені з цього матеріалу, вони виготовлялися ще з рубенецькою культурою. А от та колекція, яка в нас є, це жорна черняхівської культури. Це внаслідок археологічних досліджень поблизу села Лугове
Іллінецького району було знайдено цілу майстерню каменяра, який виготовляв оці от жорна. І як показали дослідження, що в період Русі вони навіть продавалися як майже по всій території сучасної України і майже по всій території Русі. Тобто ця річ була, яка мала шалений просто попит через те, що вона була довготривалою, що вона довго працювала і не спрацьовувалася, якщо так можна сказати. Про інші неймовірні речі Вінницького обласного краєзнавчого музею дізнавайтеся в наступному сюжеті. Добро. І ще ж, друзі, так, ще раз ми нагадаємо, якщо ви раптом пропустили, що сьогодні 5 вересня і в усьому світі відзначають Міжнародний день благодійності. Саме про це будемо бесідувати із нашою сьогоднішньою гостею. Це Діана Подолянчук. Доброго ранку. Доброго ранку. І так, подивимося коротеньке досьє про Діану, після цього повернемося до розмови. Діана Подолянчук навчається в аспірантурі Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Керівник школи танцю, викладає танці народів світу, серед яких гавайські та індійські. Також пані Діана – голова громадської організації «Творче покоління». Танцями захоплюється понад 20 років. Її вихованці постійно беруть участь у різноманітних конкурсах. Вони – переможці міських, всеукраїнських та міжнародних змагань, володарі гран-прі Кубку Києва, Азовського моря, Інтергалактики. Галактики отримали відзнаку як переможці благодійної Вінниччини. Пані Діана у громадській та волонтерській діяльності більше як 8 років. Любить читати та проводити час на свіжому повітрі. Отож, трішечки дізналися так, про нашу гостю. Доброго ранку ще раз. Спочатку хотів таке більш загальне питання поставити. От як ти розумієш поняття благодійності і його відмінність від волонтерства? Що ширше, що вужче і так, що ближче тобі до душі? Так, уявлення в наших так. глядачів, щоб склалося. Пунктирною лінією. Дивіться, благодійник – це той, хто дає кошти, ресурси. Волонтер – це той, хто все збирає, акумулює і потім віддає. В принципі, благодійник може бути і волонтером, і просто благодійником, це може бути як меценат, тобто це просто різні форми. Тобто кожен день благодійності, благодійник, але все одно є різні такі поняття. Тобто волонтер, він може взагалі не мати певних ресурсів, він може просто вкладати свій час. Тобто там може дитина йти по вулиці, побачити, що там накидано, вона збере і вона буде волонтером в цей момент. Тобто все одно є певні такі відмінності. Це допомога просто різного роду. Хтось допомагає. Так, рівного формату. Так, фізично. Волонтер може бути благодійником, благодійник може бути волонтером. Звичайно, це все може переходити в різні форми. Так, знову ж таки, бачення, яка діяльність ширша, яка більш вужча, на твою думку? На мою думку, волонтером можна бути все життя, тому що є різні в нас періоди життя. Інколи в нас є кошти, інколи немає, але свій час, свою доброту ми можемо завжди вкладати. Тобто мені здається, волонтером і доброю людиною можна бути все життя, і ти все одно будеш розбиватися, і завжди можна робити щось хороше. Це не потребує матеріальних якихось ресурсів. Звичайно, мені взагалі здається, що головне не бізнес, а головне – це цінності. Цінності, які представляє цей бізнес. Наприклад, у нас школа танців для дітей. Тобто для нас головні цінності – це здоров'я дітей, їх розвиток, культурний розвиток. І також ми намагаємося зробити так, щоб вони розвивалися ще в такому волонтерському форматі. Тобто наші діти, тригрочки, виступають в дитячих будинках, в будинках людей похилого віку, поважного віку. І мені здається, це дуже класно, коли ми не просто танцюємо, а ми можемо своєю працею придумати щось таке класне. І діти будуть допомагати, і батьки долучатися. У нас дуже багато спільних проєктів. Один з останніх проєктів – це «Вартові добра», «Поліція добра». Ми зібрали близько тонн речей і іграшок і вже відправили більшу частину в райони. Це долучались наші батьки, учні, вінничани, наші друзі. Тобто це цінності допомагати іншим. Це такий альтруїзм. Звичайно, цього можна не робити, але якщо є бажання, можна робити, рухатись далі, таким чином зробити щось таке корисне для світу. Тобто можна сказати, що для тебе важливий не лише фізичний розвиток дитини, а власне ти намагаєшся вкладати із дитинства це розуміння про те, що можеш допомогти, допоможеш. Альтруїзм і благородство.
Так. Власне, давай поговоримо детальніше про те, які проекти благодійні за це літо, що минуло так, були, в яких ти брала участь або організовувала сама, власне. Я можу сказати проєкти, які були протягом цього року. Наприклад, є такий проєкт, ми робили підвішення обіди і кави. Тобто людина могла дійти в заклад, взяти одну каву, іншу вона ніби підвішує або обід. Ті кошти ми потім акумулювали і робили святкові обіди для людей з пансіонату поважного віку. І влаштували їм концерт, також до них приїхали з подарунками, і така акція також була. Потім був благодійний захід джунглі, це ми допомагали воїнам на фронт. Ми також брали їм те, що потрібно було, і плели маскувальні сітки. Потім у нас був благодійний захід одного разу в касті, це також був пансіонат, але ми ще до нього дібрали кошти і купили телескопічний пандус, щоб ним було зручніше пересуватися. Потім була взагалі акція, вона перетворилася в українську, і ми її назвали «Подаруй книжку воїну». Ми дібрали більше 1000 книжок, дібрали, відправили їх на фронт. Тобто це були книжки україномовні, тобто ми казали, що ми збираємо виключно українські книжки, щоб це були такі актуальні, цікаві книжки. І до цієї акції долучилось дуже багато людей. Спочатку це була Вінниця, потім це був Львів, Київ, і відповідно всі почали передавати, і це була дуже класна акція. Потім що ще було? І це зараз цей проєкт, який ми зараз над ним працюємо, це «Вартові добра», «Поліція добра». Ми плануємо продовжувати, і до нас починають долучатись великі компанії. Наприклад, хоче долучитись «Макдональдс». Хочу долучитись і також брати речі іграшки, і ми хочемо в них працювати. «Вартові добра», «Поліція добра», що це за проєкт? Можливо, хтось не знає детальніше. Так. Це проєкт, засновник я та Олена Батякова, тобто робимо моя громадська організація і патрульна поліція Вінницької області. Ми є співзасновниками, у нас є декілька точок збору речей. Це ресторан «Батискаф», наша школа танцю, сенсей, відповідно поліція. Ми це все збираємо і в нас в поліцейському відділу є такий дуже великий осередок нашої благодійності, і ми там перебираємо речі, іграшки, а потім їдемо в райони і передаємо це все дітям і дивимося, в яких умовах перебувають вони. Тобто, насправді, це дуже хороша ідея, тому що є діти, які потрапляють в складні життєві ситуації, інколи потрібно до них приїжджати і просто дивитися, як вони живуть. Чи все добре, чи діти є на місці. Наприклад, ми приїхали, нема дітей. Ми питаємо, а де вони? Нам кажуть, вони поїхали в Америку. Ми такі, серйозно? Тобто ми починаємо задумуватися, чого так? Починаємо телефонувати, відповідно, вже вони починають більше переживати. І мені здається, що це навіть для дітей буде дуже хорошим таким уроком, тому що вони побачать, що поліція така позитивно налаштована, приїхавши громадський дієш, тобто я. І відповідно, якщо якась, не дай Бог, буде як важка ситуація, десь вона підніме телефон і набере 102. І не буде боятися просити допомогу. Будуть знати, що все ж таки підтримка є. Так, і над цим проєктом ми будемо працювати цього навчального року, також будемо робити благодійний захід. Будемо присвячувати свої танцювальні постановки. Відповідно, будемо допомагати і творчому форматі, і благодійному. Скажи, будь ласка, що власне особисто тебе мотивує займатися благодійністю та волонтерством? Дивіться, є піраміда Маслоу по психології. Тобто є спочатку базові потреби людей, потім потреба підвищується. І потім ти доходиш до такого рівня, що ти розумієш, що в тебе приблизно все є. Ну, плюс-мінус, наприклад. І ти розумієш, що ти можеш допомагати, можеш не допомагати. Але в тебе вже немає вибору, ти цього хочеш. Ти хочеш вкладати свій час, ресурси, ти вже готовий не спати, не їсти, наприклад. Тому що ти знаєш, що ти себе підняв. Ти підняв там своїх рідних, свою справу, і потім виникає бажання, що зробити ще. Ще більше для того, щоб це, мабуть, це робити для себе. Це робити для себе, і тому що ніхто ж нас, благодійників, не змушує нічого це робити. Це особисто наше бажання. Тому що, я не про це думала, благодійність – це не рожеві окуляри. Тобто, що в суть благодійності? Це людям боляче. Ти приходиш і кажеш, я можу вам допомогти. Але не завжди люди до цього добре ставляться. Тобто, їм самим неприємно те, що вони в даний момент потребують допомоги. І це потрібно мати настільки дуже сильну силу волі, щоб дивитися їм в очі, навпаки, грамотно сказати, щоб не принизити людину, щоб їй стало легше. Відповідно, там не посміхатись займи раз, коли підтримати навіть добрим словом, але не перестаратись. Тому що, знаєте, буває, там приїжджають,
Ну, людям також неприємно, коли занадто сильно акцентують увагу, що їм потрібна допомога. Тому мені здається, що бути благодійником — це бути дуже сильною людиною, тому що ти бачиш людський біль, і найголовніше, що ми не завжди можемо допомогти. Не завжди люди хочуть. Вони хочуть, щоб допомогли, але думають: так, я не буду, як краще там буду там голодний, босий, але допомогу не буду просити. Тобто все одно це дуже важко. Але в нашій країні благодійність вона розвивається, і вона розвивається в дуже багатьох форматах. І це і бізнес-формати, і діти долучаються, і школярі. І зараз хтось робить великий проєкт, наприклад, такий соціальний, і завжди там має бути якась складова. Насправді це дуже круто, тому що допомагати потрібно. Якщо будуть всі долучатися, я вважаю, що в нашій країні швидше можна вирішити проблеми. Тому що не все вирішується політикою, не все вирішується економікою. Насправді, навіть банальна ситуація, у нас на алеї Коцюбинського лавочки поставили. Вже одну лавочку зламали. Відповідно, потрібно знову виділити кошти з бюджету, щоб зробити нову. Нащо? Якщо можна було просто не ламати. От мені здається, це головне, такий меседж благодійності, волонтерства. Якщо менше людей буде це все ламати, нам прийдеться менше вкладати сили, щоб знову це все відновити. Тому, як кажуть, краще не допомагати, а краще, щоб не було цієї потреби допомагати. Це вже питання самосвідомості і культури нашого суспільства, трішечки інше, так, але ось ти зазначила, головне там не перегнути палку, коли співчуваєш людині і ті всі емоції через себе пропускаєш. Я от свою думку дозволю висловити. Мені здається, що благодійник, кожен благодійник, можливо, навіть як і волонтер, він є психологом. Не за освітою маю на увазі, а в душі для себе. І це потрібно грамотно, тонко відчувати кожен такий момент. І коли ти з людиною так стикаєшся, яка потрапила в якусь скрутну ситуацію, намагаєшся їй допомогти. Те, що ти робиш для себе, ось як ти зазначила, що вже якийсь є певний, згідно піраміди Маслоу, так, рівень самореалізації. Ті емоції, та винагорода, які ти отримуєш від людини, і, можливо, світ круглий, можливо, та людина колись тобі ще стане в пригоді. Мені здається, що і це теж потрібно чи враховувати. Мабуть, просто ці емоції, коли ти міг знайти ресурси, свій час допоміг, людина прийняла і стала від цього краще. От тоді виникає оце відчуття ейфорії, і ти розумієш, що це все не даремно. Тому що різні в мене ситуації були. Було таке, що я приїжджала в один дитячий будинок, мене перед цим попросили там провести заняття. А там приходить вихователька, зачиняє двері і каже: ми сьогодні вчимо уроки, ніяких тренувань не буде. Я розвертаюся, я розумію, що є ще такий людський фактор, що не всі хочуть там навіть трішки напрягтись і пустити людину в дитячий будинок, щоб вона провела заняття. Тобто все одно ти борешся на те, щоб робити добро. Я не хочу сказати, що добро — це добро з кулаками, але все одно має бути певний характер, має бути певна витримка. Тобто це як в спорті, це як в бізнесі. Все рідно, з цим потрібно займатися і мати якісь певні якості. Так, і потрібно, на мою думку, морально готуватися до того, що, можливо, твою допомогу так не приймуть з відкритими обіймами. Так. Якщо чесно, я хочу вийти до такого рівня, щоб благодійністю, волонтерством займатися прям регулярно, щодня, щоб в мене було настільки багато ресурсів і моральних, і фізичних, і фінансових, щоб я могла займатися постійно. Але це потрібно, мабуть, працювати над цим. Я не так сильно хочу заробити собі кошти, там, купити собі, не знаю, там, нову сукню, машину. Я хочу мати ресурси, щоб робити щось хороше. І, мабуть, я готова для цього працювати. От один із прикладів ми почули стосовно того, що так не пускали в дитячий будинок. Які ще, можливо, з якими труднощами доводиться стикатися у своїй повсякденній роботі, але при тому не втрачати мотивацію і здоровий такий альтруїзм, аби займатися тим, чим ти займаєшся? Не розчаруватися. Про труднощі. Мабуть, труднощі, якщо взяти заклади інтернатного типу. У мене навіть така ситуація була. Один інтернат каже: Діана, ми їдемо на море, у нас там близько 80 учнів, нам потрібні такі шльопки потрібні. Знаєте, такі, щоб ходити на море. Я кажу: окей. Я пишу пост у Фейсбуці, що так і так, потрібні шльопки. Але в мене ж в Фейсбуці всі в друзях, починаючи від місцевого керівництва, закінчуючи там Верховну Раду. І починають розбиратися, які шльопки. Бюджет виділений. Ну так. І мені кажуть: видаляй пост. Я, звичайно, не видала, тому що це не моя провина.
Тобто ви маєте розуміти, коли ви просите благодійників, волонтерів про щось, ви маєте відповідати за свої слова. Якщо в бюджеті кошти виділені, ми направляємо перевірку, і ми маємо право спитати, а чого так? Та відповідно, це така певна трудність. Але я для себе вирішила, що в мене будуть такі декілька напрямків, якими я буду займатися. Тобто має бути напрямок такий, щоб я точно знала, що допомога потрібна, і вона дійде туди, куди потрібно. Це наша співпраця з соціальною службою. Тобто ми, коли їдемо в райони, ми на 100% знаємо, що дитина потребує допомоги, і вона потрапила в своєму житті в складну життєву ситуацію. І ми маємо постійно моніторити. Тобто навіть якщо ми тратимо весь день, ми знаємо, що ми їдемо, і нас там чекають, дитина нас чекає. І ще такий напрямок – це люди поважного віку. Я зараз хочу співпрацювати з однією компанією. У нас буде мобільний додаток, буде у нас телеграм-канал, буде сайт. І на сайті будуть написані потреби. Наприклад, там Марія Іванівна, такий рік народження, їй потрібні там такі-то ліки або там кошти на те. І можна буде зайти і, відповідно, також допомагати. Ця вся інформація також перевірена. Тобто, мабуть, в волонтерстві ще головне – знайти, хто насправді потребує, і над цим працювати. Тобто, для мене це напрямок діти і люди поважного віку. От цей випадок, що ти кажеш, кошти виділені, а по суті за ці кошти, можливо, не було куплено ті речі, які от необхідні. Я не хочу коментувати питання. Я не про те. Я, власне, про те, що якщо хочете допомогти і не знаєте, чи ваші кошти підуть на те, що власне потрібно тим дітям чи людям старшого віку, можна дати не кошти, а саме ті речі. Звичайно. І тоді ви будете впевнені, що власне ви допоможете. І ваші ресурси підуть власне на допомогу конкретним людям. Я починала займатися цією темою, коли я ще була в 11 класі. Я їздила в один дитячий будинок, це була субота-неділя, я проводила заняття для дівчат. І потім ми поставили танець. І це таку ідею підкинула Оксана Мельник. І з цього моменту я почала займатися різними проектами. Спочатку це було якомусь в одному форматі, потім в іншому. А зараз я розумію, що я бачу ситуацію, суть бачу. Я розумію, що потрібно зробити, я там пишу пост в Фейсбуці, в Інстаграмі, даю інтерв'ю. І це набуває дуже великих масштабів. І це насправді дуже круто, коли ти можеш допомогти не однією книжкою, а тисячами. Коли ти зібрав не одну іграшку, а ти людям пояснив, суть така, і ти збираєш тонну цього всього. Насправді, ми коли порахували, скільки старечає приблизно кілограм, ми були в шоці. Ми не думали, що настільки багато буде. І потім у нас виникло просто банальне питання, чи ми продовжуємо. Чи в нас вистачить ресурсів цим далі займатися. Тому що все одно зараз пора осінь, холодає, все одно питають люди, куди можна нести теплі речі. Якщо вони будуть знати, що в нас такий осередок благодійності, тому що теплі речі потрібні завжди, іграшки дітям потрібні завжди. І ми будемо дуже раді, що ми будемо корисними, до нас будуть приходити, і відповідно потім ми будемо відправляти дітям в райони все. От з того, що ти сказала, можна зробити такий висновок, що власне за останні роки вінничани все ж таки активно долучаються до благодійності? Безпосередньо. Навіть можу сказати, що з'явилася така мода. І мені здається, що ще може бути волонтерство, благодійність в танцях. У нас такі танці, ми намагаємося піднімати якісь соціальні теми. Наприклад, у нас танець – це молитва за Україну, який присвячений нашим воїнам, які воюють на Сході. Ми цей номер представили на Кубку Європи в Болгарії і виграли. І Кубок Болгарії в Європі ми також виграли. Кубок Європи. Ти нам його принесла? До речі, це трішки не цей кубок. Я про нього розповім трішки пізніше. І ми там зайняли близько 75 призових місць. Але я хочу сказати, що мені не заважає займатися благодійністю, творчістю, своєю роботою, тому що це мене надихає. Благодійність надихає до роботи, робота надихає до благодійності. Це взаємопов'язано. Так. Взаємопов'язано. І це мені дуже подобається. Я ще хотів запитати ось такий, можливо, трішечки філософський аспект, але все ж таки, благодійність як твоя діяльність, так? Ти так окреслила, що бачиш в цілому десь там на майбутнє якісь напрацювання. Чи отримуєш ти задоволення від самого процесу, чи ти йдеш крок за кроком до якогось кінцевого результату? Що є, скажімо так, в перспективі результатом твоєї благодійної діяльності? Звичайно, це як життя. Ти отримуєш задоволення від процесу, від того, що ти йдеш. Ми коли перебираємо іграшки, нас там, ми міряємо різні костюми, там, придивляємося, вдягаємо корони. Ну, насправді це дуже круто.
І коли нам привезли дитячий візок, ми його не могли скласти 3 дні. Ми викликали наших знайомих, в яких є діти. Ми не розуміли, як це його скласти. Ну, насправді це дуже круто. І в мене під час моєї діяльності з'являється дуже багато нових друзів, з якими починають спілкуватися, товаришувати, в яких є спільні цінності. І нас стає все більше, більше і більше. І насправді благодійників в Вінниці також багато. І ми всі дружимо. Комунікуємо. І це дуже круто, тому що немає такої конкуренції. От я благодійник, я там більше зібрав. Я насправді дуже пишаюся своїми колегами, які займаються питанням ліній фронту. Тому що на саме я поки не можу в себе знайти такого ресурсу, щоб цим займатися. Тому що одне діло – діти, одне діло – бабусі й дусі, а інша справа – смерть. Тобто для мене це поки що таке болюче питання, я ще не готова цим займатися. Але я думаю, все попереду. Ось так, друзі. Діана Подолянчук, благодійниця, була сьогодні в нас в гостях. Ми дякуємо за фахову бесіду і запрошуємо вас переглянути нашу наступну рубрику, яка називається «Батьківський чат», після чого ми повертаємося до студії. Як правильно обирати гуртки для дитини, обговорювали у батьківському чаті цього тижня. Перше, звертати увагу на бажання дитини, куди сама дитина хоче. Якщо її туди тягнути, а дитина не хоче, то вона і не буде на цей гурток ходити. Ми поки що ні на які кружки не ходимо, але от поки спрашуємо у неї, що їй хочеться, що інтересно. Я думаю, багато не потрібно. Потрібно, щоб більш спорадитися з дитиною, тому що якщо дитину довантажувати тим, що їй не цікаво, це також додаткові стреси для дитини. Це залежить від того, які здібності в дитини. Потрібно спробувати один, потім, якщо не сподобається, можна поміняти на інший. Дитина сама повинна знайти, що їй подобається. Як тяне, от ми водимо в басейн, водимо на англійську і водимо там на співи, він любить співати. Дитина сама повинна вибрати гуртки, а чи багато, перевантажувати теж. Попробувала, сподобалось, ні. Є діти, які... Якщо їх не напрягати достатньо, вони чувствують себе, як будто їм нудно, як будто їм чогось не вистачає. З іншої сторони, ті, яким сильно перенапружити, то вони вже не можуть далі вчитися і їм теж це дуже тяжко становиться. Більше треба приділяти дитині увагу, більше бути з дитиною і прививати, що а що би ти хотів чи хотіла, що краще. І як би ти подивився чи подивилася на ті гуртки, чи воно тобі сподобається, і навіть самому чи самі гратися з цією дитиною або займатися. От ми малюємо раз. Поради психолога Юлії Короцінської. Вже приблизно у віці 5 років дитина проявляє перші задатки і перші здібності, тобто вона тягнеться до якогось виду діяльності. Воно може бути на зразок хобі. Це те, про що дитина готова говорити, чим готова займатися досить тривалий час без особливих вольових зусиль. Те, що додає їй позитивного настрою. І до цього дуже важливо прислухатися. І якраз у віці 7 років, коли дитина вже готова докладати вольових зусиль. Дуже добре, якщо вже є розуміння і в дитини, і в батьків, який гурток вона б хотіла відвідувати, яким спортом чи яким видом творчості вона планує в подальшому займатися. Звісно, частина гуртків переростає в професію, але є такі, які є ресурсними для дитини. І тут я би хотіла звернути увагу на те, що гуртки мають бути не лише інтелектуальними, адже є певне навантаження шкільне. Гуртки мають бути, хоча б половина з них такі, які дають дитині розвантаження, які дають їй ресурс. Звісно, ми можемо дати дитині запропонувати декілька варіантів, якщо ми не бачимо нахилів одразу. На жаль, я зустрічала багатьох дітей, які до 10 років, якщо вже не визначилися, дуже важко потім їм і в виборі професії, і в їхніх хобі. Тому, будь ласка, не дозволяйте своїй дитині здаватися, так, при перших труднощах, уникати цих труднощів, але в той же час намагайтесь не нав'язувати свої мрії і свої дитячі бажання. Що ж,
друзі, ми мали сказати ще в ефірі, але не встигли за браком часу. Це Діана залишила нам цю нагороду, як суспільному, як журналістам, які висвітлюють, в тому числі, благодійну діяльність. Не сказали це в ефірі, але по скриптум. Ми сподіваємося, що Діана подивиться повтор цього ефіру, ми хочемо подякувати за це. Так, далі дивимося рекламу і відразу передаємо слово нашій колезі із бюро телерадіоновини Ванні Дзивінській. Продовження місцевих новин. У Вінниці завершили встановлювати систему очищення питної води у дитячих садочках. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці міський голова Сергій Моргунов. Чиста питна вода для дітей у всіх вінницьких садочках завдяки інноваційній системі 9-ступеневого очищення води. Нагадаю, що з минулого року комплексне обладнання для очищення води працює у кожній з 36 шкіл, також у 2018-му система були встановлені у першу чергу у 15 дитячих садочках із санаторними групами. Ініціативу позитивно сприйняли батьки та колективи освітніх закладів. Вода проходить через кілька етапів очищення. Перший – це усуваються розчинені в ній речовини, органіка, бактерії. Далі відбувається знезараження ультрафіолетом та додаткова мінералізація. Юні вінничани п'ють якісну воду. На очищеній воді їм готують усі страви. Важливо, що таким чином ми дбаємо про здоров'я підростаючого покоління. Від цього найпростішого напою залежить самопочуття дитини, а також профілактика різних захворювань – шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної системи, суглобів тощо. Про це повідомляє очільник міста. Ну а для профілактики вашого гарного настрою, зокрема для його створення, ми пропонуємо вам переглянути наступну музичну композицію, після чого чекайте не менш цікавого гостя в нашій студії. Що ж, друзі, як і обіцяли, повертаємося до студії. Рубрика «Гість» номер два вже сьогодні у нас присутній пан Віктор Бондаренко. Доброго ранку, офтальмолог. Ми будемо спілкуватися про зір, про дитячий зір, про зір школярів, оскільки розпочався новий навчальний рік. Але все це після традиційного досьє. Віктор Бондаренко, вінничанин, 29 років. Закінчив Вінницький національний медичний університет імені Миколи Пирогова. Працює лікарем-офтальмологом. Займається підбором усіх видів окулярів та контактних лінз. Оскільки батько пана Віктора також офтальмолог, інтерес до цієї професії виник ще з дитинства. Віктор Бондаренко брав участь у таких вінницьких заходах, як «Розвивай Лекфест» та «День захисту дітей», перевіряв зір у малюків. Любить подорожувати. Ціль у житті – розвиватися професійно, не зупинятися на досягнутому. Мріє багато подорожувати разом з родиною. Що ж, ознайомились трішечки з вашим досьє, з тим, яка ви людина. Тепер будемо бесідувати безпосередньо за темою. Отож, зір школярів, зір дітей. Спочатку таке більш загальне питання. Ваше бачення, тенденція, ось так як все зараз крокує абсолютно з часом, гаджети, цифрові технології, порівнянні з дітьми, можливо, старшого все-таки покоління, чи зараз, можливо, помолодшала проблема зору дітей-підлітків в зв'язку з тим, що фактично зараз майже діти народжуються з цими гаджетами? Звичайно, є залежність. Тобто є пряма залежність від того навантаження, яке мають діти і підлітки, до кількості, на першому місці все ж таки короткозорості, у розвитку короткозорості в молодшому дитячому віці. Якщо раніше вважалося, що це проблема більше дітей старших класів, зараз і діти дошкільного віку мають близько зорість, і ми це більше виявляємо, ніж виявлялось раніше. Скажіть, будь ласка, чи може дитина народитися із 100% зором, незважаючи на те, яка спадковість?
Ну, взагалі, діти в нормі народжуються з зором набагато гіршим, ніж у дорослої людини. Зір активно формується до одного року, ну і в один рік все одно дитина бачить близько 30-50% від того, що бачить, частіше всього, бачить від того, що бачить доросла людина. Тобто повноцінний зір у нас може бути 100% зір, якщо ми говоримо про 100% зір, може бути в віці 3, 4, 5, 6 і навіть 7 років. Тобто, якщо дитина 6 років не бачить 100%, але ми не бачимо явної патології, це може бути просто фізіологічна така вікова норма. Прийнято вважати, не знаю джерело інформації, але читав в інтернеті, що медики, в принципі, вважають розвиток дитячого зору, що він ще закладається в внутрішньоутробному розвитку матері. Тобто, наскільки я розумію, батьків головне завдання все-таки слідкувати за тим, як розвивається чи як підтримувати так зір у своїх малюків, у своїх чад. Які, скажіть, основні, можливо, такі ознаки, що батьки помічають, якщо дитина не скаржиться, що потрібно уже ось звертатися до офтальмолога, звучить якийсь тривожний дзвіночок. Ну, якщо не говорити про те, що потрібно періодично все ж таки ходити і перевірятися. Ну, я скажу так, що часто приходять батьки і кажуть, от дитина не бачить те, що бачу я. Якщо у там мами або у папи є 100% зір, і ну, це можна самим дійсно перевіряти, там запитати, от бачиш там вивіску на відстані там 50 метрів, наприклад, якщо батьки бачать, а дитина не бачить, ну це вже якби причина для того, щоб пройти не плановий огляд, а звернутися до лікаря, записатись на прийом. Другий момент, ми можемо звернути увагу на певні скарги, які ми бачимо, а не чуємо, тобто від дитини. Тобто ми можемо бачити, що дитина тре очі, що, наприклад, дитина почитала трошки і каже, все, я втомився там або втомилась, і мені треба відпочити. Це може бути також проявом певної зорової патології, патології ока. Якщо дитина, звісно, не хитрує, то треба робити домашнє завдання, вона така, та ні, я втомилася, я піду з телевізор подивлюся, чи в телефоні позависаю, так? Але про те, що бачити, а не чути, зазвичай якось, ну, навпаки, коли стоять, там, не знаю, з батьками діти на зупинці і подивись дитину, який там номер тролейбусу їде, дитина так раз побачила, а батьки вже не бачать. Тобто тут навпаки, колись був дитячий зір краще розвинений, а зараз з цифровою технологією, з гаджетами, мабуть, все-таки є тенденція до, як ви зазначили, що короткозорість – це таке молодше, як хвороба. І збільшується в відсотковому співвідношенні також. Тобто, якщо раніше вважали, що короткозорість, ну, в Україні, в європейських країнах приблизно десь 12-13%, зараз 20%, в деяких країнах навіть 30%. Найбільше в світі короткозорості в Японії, там, якщо не помиляюсь, близько 80% людей мають погіршений зір. Якщо говорити про такий вже дуже ранній вік, з якого віку, ось, ну, так помолодшила короткозорість, дитині, в принципі, можуть вже призначати окуляри чи лінзи? Тобто, проблема, наскільки ця молода зараз для українців молодих? Ну, я скажу так, що і контактні, м'які контактні лінзи, і окуляри назначаються з народження. Тобто є певні патології, коли ми рекомендуємо батькам контактну лінзу одягати, знімати, тобто навіть ну, дітям від року. Тобто навіть є такі випадки. Це не часті випадки, це, слава Богу, дуже рідкі випадки, але є. Якщо говорити про те, що більш розповсюджене, то все ж таки контактну лінзу, м'яку контактну лінзу ми використовуємо приблизно з 6-7 років. Це не є рано. Якщо дитина морально готова до цього, ну, треба морально підготувати її до цього. Якщо правильно це зробити, то це цілком, ну, буде хороший варіант, якщо в цьому є потреба. Тобто, якщо є близькозорість, особливо прогресуюча близькозорість, так як контактні лінзи, це є профілактика прогресування близькозорості. Краще, ніж окуляри. Є свої плюси, свої мінуси і одного, і другого методу корекції. Але якщо говорити все ж таки з точки зору, як зручніше, особливо там дітям, підліткам, активним, то все ж таки, можливо, контактна лінза – це буде більш зручний варіант. Знову ж таки, повторюся, якщо морально дитина до цього готова, якщо вона цього хоче, а не я або там мама-папа.
можу сказати, серед моїх знайомих особисто, які там молоді батьки, є така тенденція, от дитина плаче, там подивитись мультик на планшеті, на телефоні, там, чи включити телевізор, аби заспокоїлась. І це досить з раннього віку. На вашу думку, з якого віку можна давати дитині подивитись той мультик, той телевізор, чи і до якого віку краще утриматися від таких розваг, аби дитина не плакала? Ну, взагалі до 6-річного віку краще не використовувати різні гаджети. Ну, це мало ймовірно, і це я б сказав би, це нереально, так як я знаю по своїй сім'ї, що навіть там чи плаче, чи, наприклад, мамі щось треба зробити. Ну, якщо, наприклад, там протягом там всього дня мама сама з дитиною, ну це просто важко. Нереально не там дати, не забавити якось. Ну, знову ж таки, ми формуємо погану звичку у дітей. Це є погана звичка, від якої потім можна позбутися, але це в два рази важче, ніж... Ніж не привчати спочатку. Тому краще дошкільного віку краще цього не робити. А яка норма у, власне, дітей шкільного віку? Скільки? От там півгодинки там, і досить. Ну, я скажу так, що є певна схильність, враховуючи певні фізіологічні моменти в організмі, є певна схильність або її відсутність, навпаки, до виникнення порушення зору, в тому числі близькозорості. Якщо у дитини є схильність до близькозорості, то навіть півгодини в день – це є багато. Є діти, які сидять... Індивідуально. Так, це дуже індивідуально, але є певні такі зорові норми, це можна так назвати. Кожних 15 хвилин робити перерву під час роботи з гаджетами, мати хороше освітлення, і чим більше екран, і чим він далі знаходиться, тим краще. Угу. Телефон – це гірше всього. Якщо є вибір подивитись мультики з телефону, чого не можна робити з дітьми молодшого віку до 3-річного віку, не давати телефон в руки. Тому що от я бачив серед так само знайомих, дають телефон в руки і там кормлять, наприклад, під час цього, або просто щось там роблять своє, а дитина сидить з телефоном і дивиться. Чим ближче знаходиться предмет, на якому фокусуємо зір, тим більше навантаження на очі. А яка стандартна відстань, якщо ми говоримо про дивитися там мультики по телевізору, бо дитина, малеча так любить сидіти, от, прямо поруч з телевізором, навіть на підлозі, і так дивитися в екран. Яка справді адекватна відстань повинна бути? 3-4-5 метрів. Тобто якогось такого загальноприйнятого немає. Тобто, якщо це відстань від 3 метрів, це є досить нормально, досить хороша відстань. І не критично великий екран. Я не кажу, там обов'язково має бути плазма на пів стіни. Ні, тобто, екран телевізора це є менш шкідливо, якщо говорити про навантаження очей, ніж телефон, планшет або той самий комп'ютер. Є якась така статистика стосовно ось, ми знаємо, скільки, наприклад, в організмі людини крові і при втраті якої кількості там так плачевні результати. Так само, скільки води можна випити і потім біда. Скільки, наприклад, годин підряд можна дивитись ось телевізор, що потім 100% в тебе зір впаде? Тобто, де ота точка неповернення, ось, не знаю, батьки пішли на роботу, допустимо, дитина після школи прийшла і, користуючись тим, що нікого нема, вона наповну собі катушку відпочиває. Комп'ютерні ігри. Так, або комп'ютерні ігри теж, екран близько, в принципі. Ну, я скажу таку річ, можливо, батькам це не сподобається, але деякі діти можуть сидіти хоч цілу добу з телевізором і все буде нормально. Так, я казав, схильність може бути, може її не бути. Тобто, це дуже індивідуально. І якщо часто запитують батьки пацієнтів, от розкажіть дитині, скільки можна дивитись телевізор. Все індивідуально. Да, те, що я казав, кожних 15 хвилин робити перерву – це є важливо. От, це може бути протягом доби, наприклад, годину, може бути півтори години. Коли школи немає, наприклад, може бути і 2 години там, телевізора, наприклад. Але це не може бути 2 години безперервно. Якщо ми все ж таки хочемо якимось чином профілактувати виникнення якоїсь проблеми, пониження зору, то ми маємо дотримуватись таких норм.
Ну і ще, знову ж таки, до норм. Гаджети, які нас супроводжують мало не кожну хвилину, секунду, хтось на ходу в транспорті читає, хтось лежачи, ось ці норми. Наскільки це ще сучасно актуально, я пам'ятаю, коли ще біологію вчив в школі, лише сидячи 30 сантиметрів, так, тому що кришталик, він фокусується, то розширюється, то звужується. Ось як з гаджетами, телефони, планшети і таке інше, на ходу і в транспорті. Ну, можна вважати, що це в два рази більше навантаження. Тобто, якщо це не статична постава, якщо це не там сидячи десь, ну, не за столом, так, то це йде за рахунок того, що ми маємо два рази більше прикласти зусилля для того, щоб сфокусуватись на тих літерах, особливо якщо ми читаємо якісь новини в телефоні, в транспорті. Це, ну, в два рази більше втомлюється око. Тому, ну, цього взагалі бажано не робити. По-перше, і для очей це шкідливо, по-друге, ну, і там вестибулярний апарат, кровообіг, тобто все це може негативно мати негативне відображення від такого навантаження. Тому краще цього взагалі не робити. Якщо ми говоримо про зерове навантаження, це ідеально, це сидячи, не лежачи перед сном з телефоном, от, а сидячи, ну, для того, щоб мінімалізувати можливий негативний вплив від даного навантаження зерового. Якщо говорити про електронні книги чи там ті ж самі телефони, є таке поняття як режим нічного бачення, де ми можемо там читати під інший фон, ніби освітлення якесь інше. Чи убезпечує цей режим, чи насправді немає ефекту ніякого? Ну, на ваш погляд. Так, да, це трошки зменшує зерове навантаження. Ну, знову ж таки, ми зараз обираємо два неправильних варіанти, які з них трошки кращі. От. Ну, так, да, він трошки кращий, дійсно. Менше зло. Менше навантаження, тобто, знову ж таки, це є і те, і те неправильно. Ми підходимо до одного з основних питань, як все ж таки і в дитячі роки, і більше зараз таки у шкільні, вберегти або хоча б на тому ж самому рівні залишити зір, щоб аби він не псувався, оскільки, ну, школа – це один з початкових етапів життя і ще багато чого попереду. Як його все-таки підтримати на тому ж рівні або, ну, покращити, мабуть, чи ні? Це моя якісь думка. Можливо, є якісь поради. Такі поради, так, до яких можуть наші батьки прислухатися. Ви маєте на увазі, якщо вже є проблеми з зором, так? Якщо вже... Або загальні їх рекомендації, так, або попередити. Тому що з хворобою важче боротись, ніж її попередити. Дивіться, якщо, на мою думку, якщо все ж таки патології у нас немає, наприклад, зір перевірили, він 100%, але лікар сказав, от зосередитись на тому, зверніть увагу на те-то, тобто дозуйте зерове навантаження. Тобто дозування зерового навантаження і більше на свіжому повітрі. Це є краще, ніж вітаміни, ніж якісь каплі. Тобто на свіжому повітрі знаходитись важливо. Перше, за рахунок того, що на вулиці ми фокусуємось на далекій відстані. Чим далі ми дивимося, тим більш в розслабленому стані наш очний м'яз. Якщо ми говоримо про приміщення, ну скільки це максимум? Ну, метрів 5, ну це максимум. Якщо ми говоримо про вулицю, це 15, 20, 100 метрів. Тобто це є краще. Тобто якщо навіть для дитячого зору, для того, щоб він розвивався більш правильно, це є важливо. Важливо з дитиною гуляти. По-перше, кисень, по-друге, далека відстань. Тобто два фактори, які можуть позитивно відобразитись на якраз профілактиці виникнення якихось проблем з зором. Якщо проблеми з зором вже є, якщо, наприклад, ми говоримо про те, що вже короткозорість у нас виникла, то її обов'язково треба коригувати. Доведено, що не так, як вважалось раніше, що окуляри – це костелі, їх краще надягати, тому що зір буде погіршуватись, короткозорість буде прогресувати. Ні. Є певна доказова база, яка говорить про те, що навпаки, зір потрібно коригувати, короткозорість треба коригувати. Окуляри, або тим більше контактні лінзи, або це денні м'які лінзи, або нічні лінзи, їх треба використовувати, якщо ми хочемо профілактувати прогресування близькозорості. Стосовно нічних лінз, ви розпочали, а я підхоплю, тому що, ну, не всі знають. Я особисто для себе нещодавно відкрив. Ну, традиційно так люди на ніч знімають лінзи, хто їх носить. Виявляється, є нічні лінзи, які спеціально одягають. І, ну, власне, для чого вони і наскільки довго існують? Бо я ж повторюся, я для себе нещодавно відкрив цей такий.
Дивіться, якщо говорити про те, скільки взагалі... Він, да, це як і більшість людей про цей метод корекції не знають. Чому? Тому що метод досить старий. Тобто в світі використовуються нічні лінзи близько 20 років. В Україні трошки менше, але все одно досить довго. Але досить мало спеціалістів, які цим методом корекції займаються. На даний момент це один з найкращих методів прогресування близькозорості, якщо вона вже короткозорості, якщо вона вже є. Якщо порівнювати з окулярами або з денними контактними лінзами, це є краще, якщо ми хочемо, щоб у нас ситуація трошки стабілізувалася. Це не є лікування. Близькозорість не можна вилікувати, але ми можемо підтримати. Тому що короткозорість слабкого і навіть середнього ступеню це не є захворювання, це є певна особливість. Хвороба вже значна патологія, це вже короткозорість високого ступеню, тоді, коли можуть бути певні ускладнення, які навіть можуть призвести до значного погіршення зору, іноді навіть до сліпоти. Я правильно розумію, тобто ці лінзи не дадуть прогресувати короткозорість? Більш ймовірно, що не дадуть прогресувати. На жаль, в світі зараз немає 100% методу, який міг би попередити прогресування короткозорості, на жаль, 100%. Але спеціалісти, які досліджували, вони кажуть, що 80% ймовірності того, що короткозорість не буде прогресувати, якщо дитина або підліток, або взагалі людина використовує нічну корекцію зору. Лінзочка ввечері одягається, зранку вона знімається, за рахунок чого дитина протягом доби бачить, людина протягом дня бачить добре. Кожен вечір їх треба одягати для того, щоб був ефект. Ще на завершення розмови така невеличка. Правда це чи ні? Ось стосовно гімнастики для очей. Наскільки вона дієва, коли очі за день втомилися, і я ось читав там покліпати з закритими очима, поводити кругами вліво-вправо, наскільки вона допомагає зняти напругу, якщо дійсно очі за день трішечки втомилися? Я не роблю на ній акцент ніколи, коли спілкуюсь з пацієнтами, але я ніколи не забороняю. Тобто, якщо це можна порівняти з звичайною зарядкою зранку. Наприклад, от, роблячи зарядку зранку, ми себе відчуваємо в тонусі, але спортсменами від цього не станемо. Тут приблизно так само. Тобто, око буде функціонувати трошки краще протягом дня, тобто кровообіг, там, робота очного м'язу буде трошки краще, але ми не зможемо вилікувати щось, на мою думку. Є різні думки, на мою думку, не можемо вилікувати щось за допомогою цієї зарядки. Віктор Бондаренко, офтальмолог, сьогодні був гостем у нашій студії, давав ось такі поради, прислухатись чи ні, справа індивідуально кожного. Друзі, далі дивимося рубрику «Афіша», після чого повертаємося до студії. Дякую. Дякую. Кінотеатри пропонують переглянути низку фільмів на будь-який смак. Отож, на великому екрані можна побачити «Одного разу в Голлівуді». Жанр – драма, комедія, країна-виробник США, Великобританія, Китай. Режисери – Квентін Тарантіно. Події розгортаються у Лос-Анджелесі влітку в 1969 році. Головний герой – Рік Дональдсон, телевізійний актор, який намагається вберегти свою популярність. Чи вдасться зустріти кохання, вберегти дружбу та залишитися зіркою – дізнайтеся з фільму. Наступний пригодницький фільм «Дора і загублене місто». Жанр – пригоди сімейний. Країна-виробник США – Австралія. Режисери – Джеймсон Бобін. Усе своє дитинство Дора провела з батьками-дослідниками. Разом вони подорожували джунглями, відшукуючи давно забуті історичні артефакти. Та вміння виживати в природі ніяк не допомогло їй адаптуватися у старшій школі. Раптом батьки дівчини зникають. Не гаючи часу, вона вирушає на їхні пошуки. Далі анімаційна комедія «Халепа». Країна-виробник США – Канада. Режисер – Кевін Джонсон. «Халепа» – це не про події у мульту, це назва песика, про життя якого мріє кожен чотирилапий. Він має найкращі іграшки, їсть лише делікатеси, та одного разу все зміниться. Доведеться самотужки вирішувати проблеми з дикими тваринами та шукати нове місце ночівлі. Ще кінотеатри пропонують переглянути пригодницьку комедію «Аглі Дол». Ляльки з характером, жанр – анімація, комедія, пригоди, сімейний та фентезі. Країна-виробник США, Канада, Китай. Режисер – Келлі Есбері.
Ляльки, які, можливо, не володіють надкрасивою вродою, здатні любити і бачити хороше практично у всіх, а ще володіють неабиякою впевненістю. Як ми зрозуміли, нам є у них чому повчитися. Друзі, на годиннику 8:30, а це означає, що час новин, тож передаємо слово Івані Дзівінській. Перед сном краще нічого не їсти, але якщо апетит раптом розігрався, то краще вибирати правильні продукти, які допоможуть поліпшити якість сну. Деякі продукти допомагають краще спати, в той час як інші навпаки провокують безсоння і не зовсім сприяють релаксації. Про це повідомляється на сайті ukrhealth.net. Отож, до вашої уваги пропонуємо 5 кращих продуктів для сну. Тож, перше місце посідає банан. По-перше, банани краще за інші фрукти втамовують апетит. Незважаючи на те, що вони досить калорійні, краще з'їсти банан, аніж сендвіч. По-друге, банани містять магній і калій, які сприяють швидкому відновленню м'язів. І по-третє, банани стабілізують серотонін і меланін, допомагаючи мозку повністю розслабитися. Наступна страва або ж продукт – це вівсяна каша. Це ранкова їжа, яка теж є одним із продуктів, що сприяють сну. Все завдяки мікроелементам в складі, які сприятливо впливають на збуджену нервову систему. Якщо ж в кашу додати шматочки банана, ефект, зрозуміло, буде сильніше. Третє місце – варене яйце. Якщо вночі ви прокидаєтеся від голоду, візьміть за звичку з'їсти ввечері яйце. В яйцях міститься багато білка, вони добре насичують, так що бігти вночі до холодильника вам не доведеться. Якщо шукаєте ідеальні продукти перед сном, знайте це яйця. Наступний продукт, друзі, це мигдаль. Завдяки магнію в складі цей продукт допомагає краще заснути, а ще дарує відчуття насиченості, мається на увазі, що ти не голодуєш. До того ж, мигдаль містить корисні жири в якості своєрідного бонусу. Для любителів риби рекомендуємо тунець – ще один білковий перекус, який допоможе вам міцно спати усю ніч і позбавить від зайвих калорій. З'їжте його з шматочком цільнозернового хліба і свіжим огірком. Ну, крім повноцінної їжі, на сон дуже добре впливають деякі напої. В першу чергу трав'яні чаї. Якщо вас мучить безсоння, щовечора можна заварювати ромашковий чай або чай із материнкою. Також підійде неміцний чай із зеленою м'ятою. Краще, звісно, щоб вона була свіжа, ну, але якщо немає такої можливості, тим більше, що росте вона, ясно, що не в грудні, заморозьте просто, а потім, можливо, дістаньте і заваріть чайок. Ну так, власне, друзі, це вечеря, а на сніданок можемо дозволити собі трошки солоденького. Тож наразі давайте дізнаємося, як приготувати арахісову пасту у рубриці «Бон апетит». Доброго ранку, з вами Дар'я Дробович, і сьогодні ми з вами приготуємо в домашніх умовах арахісову пасту. Ту саму арахісову пасту, яку можна мастити на тости, або їсти просто ложкою, або додавати в різні солодощі. І сьогодні я вам покажу, як це зробити. Для того, щоб зробити арахісову пасту, нам знадобиться 125 грам почищеного арахісу, 1 чайна ложка оливкової олії і 1 чайна ложка меду. Для того, щоб арахісова паста вийшла правильної консистенції, нам потрібно горішок підсмажити. А це ми будемо робити у духовці, розігрівши її до 180 градусів та відправивши наші горішки туди на 10-12 хвилин. Вмикаємо нашу духовку і будемо відправляти арахіс. Дістаємо арахіс, він вже в нас просмажився до золотистого кольору. І ось ми можемо бачити, що арахіс виділив свою олію. Це добре, за допомогою цього нам переб'ється в правильну консистенцію пасти. Дістали наш арахіс та пересипали в блендер. Зараз будемо його перебивати.
і потім додавати наш мед і олію. Ось ми приблизно 2 хвилинки перемололи наш арахіс. Додаємо 1 чайну ложечку оливкової олії і чайну ложечку меду. І приблизно ще хвилинку будемо збивати. Ось арахісова паста готова, ви можете спостерігати, вони такої консистенції. Ви можете її намастити на млинці свої, а також додати в якісь кондитерські випічку. Додати їй якоїсь родзинки, можна додати шоколадну крихту, чи пластівці, чи просто подріблений ще горішок арахіс. Bon appétit! Друзі, для тих, хто ще не прокинувся, нагадаємо, це програма «Новий день», і зараз до нашої студії завітали гості. Це Антон Кухлів, начальник відділу проєктної діяльності та міжнародної співпраці Братславської селищної ради, та Вероніка Мельник, спеціаліст з питань діяльності культури та туризму. Будемо говорити про фестиваль «Палітра наті». Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку. Доброго ранку. Проанонсуйте, власне, коли, якого числа розпочинається фестиваль. Фестиваль розпочинається вже зовсім скоро, 7-8 вересня. 7-8 вересня, о котрій годині? Давайте окремо про 7 і про 8. Про програму, да? Власне. Нам нас ділиться на 2 частини. 7-го числа – це конференція, а 8-го числа – безпосередньо для такого більшого загалу концертна програма. От про конференцію більше розкаже мій колега. А я вже так буду по 8-му. Ви ще окресліть нам, що це за фестиваль, де він пройде, бо ми то знаємо, а наші глядачі, можливо, дехто не знає. Можливо, хтось не бачив інтерв'ю. Що ми то знаємо, що в свій час відбувся конкурс «Малі міста, великі враження», і саме Братславська об'єднана територіальна громада зі своєю палітрою нації здобула право на проведення ось цього фестивалю. Тепер безпосередньо передаємо слово. Так, фестиваль відбудеться 8 вересня в Братславі Немирівського району о 13-й годині. Початок о 13-й, ми запрошуємо на базарну площу, де раніше проводились ярмарки, гуляння, і ми відроджуємо в такий спосіб давні традиції. Давайте розпочнемо з 7 вересня. Конференція. Що будете обговорювати, що буде відбуватися? В рамках проєкту «Малі міста, великі враження» ми запланували проведення 2 заходів. Один з них – це історична конференція «Братславщина в історико-культурному просторі Східної Європи». Ми запрошуємо туди, запросили вже науковців, краєзнавців, місцевих діячів національних спільнот. Це стосовно конференції. А 8-го безпосередньо фестиваль – це вже такий масовий захід. Конференція – це більш така буде серйозніша, офіційніша частина, а сам фестиваль так, для відпочинку, урочиста і для широкого загалу. Приблизно на яку кількість людей очікуєте? На конференцію. Плюс-мінус. Я би і на фестиваль запитався, звісно. На конференції у нас буде 10 доповідачів, але вхід вільний, тобто всі бажаючі можуть послухати достатньо цікаві, на мій погляд, доповіді. А про фестиваль? Можливо, вибачте, що перебуваю, можливо, анонсуєте як одну із тем, які будуть обговорюватись на конференції. Заінтригуємо. Добре, дійсно буде цікаво, і він 7-го числа приєднується. До нас приїдуть викладачі і науковці Донецького національного університету імені Василя Стуса, а також працівники Вінницького обласного краєзнавчого музею. Вони будуть розказувати про Поділля, про таку історичну складову, минуле нашого краю. Більше, що таке Східна Європа, які процеси тут відбувалися на теренах нашого краю.
Далі будуть доповідачі, представники від місцевих національних спільнот, і вони розкажуть про діяльність наших товариств польського, українського, єврейського, старообрядського в Братславі. От. І таким чином ми поєднаємо таку широку історію з локальною. Так, а якщо ж говорити про фестиваль, яка буде програма? Якщо ми говоримо про восьме, основна ціль, основна мета нашого була фестивалю – показати, що Братслав має дуже історично-культурний міцний потенціал, але разом з тим цей потенціал ми продовжуємо використовувати, примножувати, відроджувати і показати, що навіть як і раніше це було таке інтеркультурне місто, де були представники всіх національностей і завжди жили в злагоді і мирі, так і зараз продовжується. Це така основна наша, основний лейтмотив нашого фестивалю. О 13.00 починаються заходи у неділю, 8 вересня. Починаються вони із представлення локації. Локації, так, локації цих наших національних спільнот. Кожна локація представляє себе так, як найкраще вона вважає за потрібним, нікого не обмежували. Тобто повна фантазія наших місцевих локацій. Це можуть бути і кулінарні якісь ізиски, традиційні. Точно вже знаємо, що євреї готують фаршировану рибу. Так, це і майстер-класи, так, якісь традиційні вироби, хто що робив. Це і музичний супровід, тобто біля локації будуть свої музиканти традиційні, біля євреїв клейзмери, старообрядці співатимуть своїх пісень. І ну, під час цього всього також, звичайно, атракціони дитячі, якісь там фотозони, можна буде сфотографуватися. Фудкорт. Фудкорт. Це буде така частина з часу і до 4. Ну, вона буде і далі продовжуватись, але з 4 починається концертна програма на великій сцені. Там будуть виступати запрошені колективи, наприклад, з міста Гнівані до нас приїздить зразковий польський ансамбль пісні і танцю «Подільські мальви». До нас також приїжджають із Вінниці ансамбль «Сімхе». Так, єврейський колектив. Єврейський колектив. Два ансамбля будуть ромських з Вінниці – «Андошатро» та «Ягори». Також ми очікуємо дуже сильно на приїзд народного артиста України, бандуриста Романа Гриньківа. Роман Гриньків – дуже відомий бандурист. Ну, вважаємо, це один із родзинок нашої концертної програми. Ну і ближче до вечора, для молоді, скажімо так, в нас буде вінницький гурт «Пан Карпо». Ви вже знаєте, да, його? У вас у студії, так. У вас у студії, так. І на завершення очікуємо на приїзд народного артиста України Віктора Павліка. Навіть Віктор Павлік. Ну все, я це вже рівень. Збираю речі. Запрошуємо. Дякую. А ще, будемо раді вас бачити. І ще в нас ось така родзинка, що протягом свята можна буде покататися на справжній повітряній кулі. Ого, нічого. Піднятися, подивитися, подивитися на Братслав, а там є на що подивитися. З висоти пташиного польоту. Так, так, так. Головне, ще білет в зворотню сторону мало би піднятися, щоб тебе ще безпечно спустили на землю. Стосовно так, програми концертна, як ми бачимо, насичена, мені хотілося б запитати, сконцентруватися більше на історичному аспекті. Ми знаємо, що Братславщина – це славний козацький край, багатий на свою історію. Ось дивіться, в рамках, знову ж таки, цього проєкту «Малі міста, великі враження», так, я так розумію, що кожна ОТГ подавала свої бачення, свої проекти на цей конкурс, і відповідно до якихось, знову ж таки, інфраструктурних об'єктів культурної спадщини вона самостверджувалася і, так скажімо, розвивалася в майбутньому, отримуючи, знову ж таки, гранти, ці кошти освоювались і робилися відповідно вже якісь проекти, тобто залучалися туристи і кожна об'єднана територіальна громада мала план залучити якомога більше потім інвестицій. Дивіться, це ж все-таки, з однієї сторони, ризикований проєкт, я скажу свою чисту думку, тому що ну, Вінниця або ж міста-мільйонники
є, так, на що подивитися. Маю на увазі, яка культурна спадщина, які історичні об'єкти є на території вашої об'єднаної територіальної громади, які зможуть зацікавити людей, можливо, не лише з України, але й з усього світу, на що дійсно варто поглянути і при цьому ще залишитися задоволеним, коли там такий класний для тебе фестиваль організовують. Тому що унікальний продукт, він завжди цінується і потім хочеться повернутися туди ще раз. Да, це таке гарне зауваження, гарне питання. Цей фестиваль ми позиціонуємо як можливість заявити про Братслав, як ну, така свого роду промоція Братслава. Тому що ну, маленьке містечко, маленьке ОТГ, да, і, але має великий, як казала Вероніка, великий потенціал. І от через цей фестиваль ми хочемо донести до людей, до наших гостей ну, таку інформацію, що у нас є над чим працювати і що розвивати. Стосовно от пам'яток, 7 числа конференція відбудеться в будинку Шойхета. Це пам'ятка архітектури, який нараховується більше 100 років. Це будинок єврейського купця, який під час там, революції, ну, цих таких буремних подій, та він покинув, по-моєму, Братслав, але будинок залишився цілий. І саме конференцію ми задумали провести в тому будиночку, привернути увагу до такої гарної споруди і зацікавити, можливо, потенційних потім там інвесторів, донорів, да, допомогти нам відреставрувати її. Вона має гарний вигляд, але всередині ну, потребує створити там, наприклад, арт-центр або якесь таке третє місце для братславчан. От так само під час конференції у нас відбудеться екскурсія для учасників конференції. Відбудеться екскурсія пам'ятками Братслава. Ми плануємо відвідати костел, млин Солітермана. Це ще одна єврейська пам'ятка, дуже цікава, має прекрасну історію і гарну архітектуру, але, на жаль, вигляд її ну, достатньо занедбаний. От місцева школа, гімназія, це будівля теж дуже ошатна, красива, які теж більше 100 років. Ну і на такі об'єкти ми будемо ну, не тільки звертати увагу, звісно, в ідеалі да, знайти інвесторів, знайти донорів, громадськість, там, бізнес залучити, щоб їх відновити. Так, і навіть ну, з цією метою ми нещодавно створили в Братславі благодійну організацію, вона називається «Благодійний фонд Братславська громада». І через цей фонд ми будемо залучати ну, ресурси для відновлення історичної спадщини і культурної спадщини нашого краю. Ми вам бажаємо щиро, щоб фестиваль пройшов на ура і всі ваші плани збулися. Дякую. Так, нагадаємо, у суботу буде конференція, у неділю буде власне сам фестиваль. Тож у нашій студії сьогодні були Антон Кухлів, начальник відділу проектної діяльності та міжнародної співпраці Братславської селищної ради та Вероніка Мельник, спеціаліст питань діяльності, культури та туризму. Тож, друзі, далі дивимося афішу. Далі дивимося рубрику «Цей день в історії», після чого повертаємось. Не перемикайте, друзі. . 1698-й. Аби прищепити своїм підданим моду, прийняту в інших європейських країнах, Петро І встановив податок на бороди. 1905-й. Відбулося підписання Портсмутського договору, що означало закінчення російсько-японської війни. 1958-й. У США фірма Ampex представила перший кольоровий відеомагнітофон. Того ж року у Сполучених Штатах Америки було вперше опубліковано роман Бориса Пастернака «Доктор Живаго», заборонений до друку на його батьківщині у Радянському Союзі. 1960-й. Золоту медаль у першій надважкій категорії завоював 18-річний Касіус Клей, американський боксер із штату Кентукі, який згодом, взявши ім'я Мухаммед Алі, став живою легендою світового боксу. 1964-й. Група The Animals посіла перше місце в американському хіт-параді зі своєю версією пісні «The House of the Rising Sun». 1980-й. Відкрито найдовший у світі на той час тунель Сент-Готард завдовжки 16 кілометрів від Гешенена до Айроло, Швейцарія.
1998. Уперше за свою довгу історію гурт Aerosmith очолив американський хіт-парад із піснею «I don't want to meet a thing» саундтреком до фільму «Армагеддон». Друзі, далі поговоримо про погоду. Тож Наталка Діденко зазначає, що 5 вересня пожене атмосферний фронт у східному напрямку. І тому захід та північ звільняться від дощів. А до температури повітря, як зазначає синоптик, повернеться совість і вона підвищиться. Сьогодні в день очікується плюс 22, плюс 26. А ось щодо сходу і півдня, та, звісно ж таки, у центральних областях, то тут пройдуть короткочасні дощі, трохи посвіжішає, температура 25-29 градусів, в деяких регіонах ще до плюс 30 затримається тепло. В Києві завтра теж буде тепло, щоправда там опадів не передбачається, в день очікується приблизно 23-24 градуси. Діденко пише у Фейсбуці, далі цитую, так що не хнюпимо носа, молоде бабине літо і самі бабуся ще зможуть, ого-го, кінець цитати. Дивимося далі, друзі, яка погода сьогодні буде на Вінниччині та в обласному центрі. Не перемикайте. Доброго ранку! На часі прогноз погоди на четвер, 5 вересня. У Вінницькій області погода ще буде прохолодною, проте без опадів по усій території. Температурний максимум день – плюс 24 градуси тепла. Вночі найменша температура сягатиме плюс 11. На півночі області синоптики прогнозують ясну погоду. Вдень тут буде плюс 23, вночі – плюс 11. На заході Вінниччини мінлива хмарність. Стовпчики термометрів фіксуватимуть у світлу пору – плюс 23, у темну – 12 градусів вище нуля. У південних районах температура повітря в день становитиме 24 градуси тепла, вночі буде 12 з плюсом. Вранці похмуро, а в день небо проясниться. Майже увесь день буде ясним на сході Вінниччини. Температурний максимум в світлу пору 23 градуси вище нуля, вночі плюс 12. У центральних районах хмарно лише вранці. У світлу пору тут буде 23 градуси вище нуля, вночі плюс 13. У Вінниці сухо та сонячно, плюс 22, плюс 12. І з прогнозом все, бажаю вам вдалого дня і до завтра. Що ж, і ми будемо бажати вам вдалого дня, тому що вже новий день, наша програма, маю на увазі не четвер, підходить до свого логічного завершення. З вами сьогодні були Тетяна Щегловська і Тарас Головатюк. Тож, до зустрічі!